законами природи. Ой, я не сплю! Котра година? Ми проспали тест! Там. Навіть після ночі за підручниками досі не знаю різне, що ми проспали півночі замість готуватися. Не усі знали, думав класний план. Сніг є, занять нема. Там усього кілька сніжинок. І уяви, у мене прекрасний зір, і я бачу, що цього снігу замало для зоки. А якщо ми змогли врятувати лайнер і порушити закон сніг? Хто з нас скільки ще є невинних дітей? Що скажете? Хто зі мною? Я не знаю. А? А? Можна. Так!